знову спроба удару, але тут Хмель на місці. І, можливо, буде вихід в контратаку, що Русь трохи все-таки набрав, але не надто високу. Крамар переводить Кучма. Баранов, блядь, власні ворота не перевів і не зміг Черновський м'яч зафіксувати. Рибак на добиванні зіграв їх. 2-0 на користь республіки. Я вже гадав, що не буде контратаки, можливо, трохи повільно вона розпочиналася, але все-таки менше завдавати подібних ударів, бо не встигають дійсно м'ячі. Гол Букоємський все-таки спрацювало. Спрацювала ця подача, Букоємський спиною. І грав до воріт, але головою відправив в кут, і Цехміструк вже ніяк би не відреагував на цей м'яч. І бачу, якби це був Давид Де Хеа на воротах, можливо, він би таке і потягнув, і, в принципі... Подача засильна на дальню, але Мольфари м'ячі зберігають, м'яч зберігають, це удар, гол! 2-1, знову Мольфари виходить вперед, Антвіт Цибро завдав потужного удару і від стійки м'яч потрапляє в сітку. 2-1. Хуйневич, спроба дальнього удару і рикошет. Пушик, здавалось, ніби контролював удар, бачив момент і привів кут, але допоміг в лапках партнер по команді і переправив м'яч в інший кут і рикошет. І 4-1. Пресингують, високо пресингують. Гравці прогрески, це Радченко. Дальній удар і гол. Дальній влітає, не реагує Фурман на ці удари здалеку, не очікував, що залетить. А гол забив 21-й кік, ніби так, це Василь Харковець. І рахунок уже 5-1 на користь.